Кілька днів поспіль на спортивних майданчиках закладів освіти Сміли було гаряче. Юні футболісти показали свою майстерність, силу волі та командного духу. Було багато голів, емоцій, сюрпризів та інтриг. Загалом 12 команд виявили бажання позмагатися за головний приз турніру. А вчора відбулася заключна гра змагань з мініфутболу на кубок міського голови серед команд закладів загальної середньої освіти. Фінальні змагання проходили на майданчику зі штучним покриттям ліцею «Лідер». У вирішальному матчі зустрілись команди гімназії імені сенатора та школи номер 13. У запеклі боротьбі перемогу одержала команда юних футболістів-гімназистів. Міський голова привітав футбольні команди, які подарували чудове спортивне свято глядачам. Я щиро дякую, що Збройним силам України і силам оборони, які сьогодні нам дають змогу проводити цей турнір. Слава Богу, він сьогодні пройшов без повітряних тривог, без укриття. Ви сьогодні дійсно змагалися в запеклій боротьбі, але всі учасники молодці. Просто супер. Мені другий тайм, на жаль, тільки встиг на другий тайм, приніс масу задоволення самого фіналу. Тому я всіх вас радо вітаю. Я думаю, що це буде гарною традицією на наступні роки продовження. Так, дівчатка? Обов'язково. І дозвольте нагородити команди, учасників та переможців даних змагань. А за підтримку ще раз хочу подякувати Збройним силам. Тому слава Україні і слава ЗСУ! Міський голова особисто вручив переможний кубок команді гімназистів, що вибороли перше місце. Гімназія імені сенатора. Перше місце. Та грошовий сертифікат у сумі 10 тисяч гривень. Другими в цьому турнірі стали футболісти школи номер 13. Команда отримала грошовий сертифікат на 7 тисяч гривень. Третє переможне місце посіла команда ліцею «Лідер». Їм вручили грошовий сертифікат на 5 тисяч гривень. Не забули й про внесок, підготовку і організацію змагань з мініфутболу тренерського та суддівського складу. Діти отримали безліч позитивних емоцій та спортивного драйву. Змагання з мініфутболу на кубок міського голови серед команд закладів загальної середньої освіти відбулись вперше, але вони обов'язково стануть традиційними у Смілі.